Друзі, привіт! Добро пожаловать на новий відос. Поїдемо в торговий центр, подивимося, які торгові центри в Америці. І, до речі, хотів вам показати. Вчора було оголошено штурмове попередження, кіопади, але нас, вроді би, якось трошки обійшло стороною, то трохи. Але все одно вітер дуже сильний. Ну і погода. Зараз десь пише, що в Чикаго мінус 19 градусів морозу. 19-20. Я зараз пригріваю машину, буду її очищати трошки. І будемо всі збиратися і їхати. Ох, ну вітер серйозно, дивіться, як завіває. О, ну вітер дуже сильний, капець. Ух, холодно на вулиці. А кажуть, що у нас в Україні зима сурова, сніги, ні? Ох, капець. Так, пробиваю машинку. Щоб мої тепло вже сіли. Але люди працюють, бачите? Почтар розносить листівки. Значить, все окей. Люди працюють. Ой, так, ну все. Вроді би більш-менш норм. Можна їхати. Прям зайнята. Капець. Вони навіть тут паркуються, там, де нема парковки. Ну, зараз подивимося. Дуже багато автів. Так, люди шукають місце. Але настільки багато машин, що навіть регулювальники є. Напевно, то буде проблема. Так, що дуже багато людей, дуже багато машин. Оу, капець. Нарешті ми запаркувалися. Щось кругов 5-7 дали вокруг, і нарешті ми запаркувалися тут. О, капець. На першому поверсі не було місця, ми мусили запаркуватися на другому поверсі. А як всі називається цей торговий центр? Harlem Plaza. Harlem Plaza. Пахне смачно якимись булочками, кексиками. Вау, дивіться згори. Видно. А що там Санта-Клаус? Та зараз спустимося. Там що, справжній Санта-Клаус іде? Так, робить фотографії. Фото? О, точно, треба ж фото. Вони ще й фотографуються, вон Санта-Клаус. За гроші. Скільки фото коштує? 37,42. Ого. Там від 24, 30, 47. 53 бакси. Два фото, 53 бакси у нас всього. В принципі, як схоже на обично нормальний ТРЦ наш український. Щось пограти. Це ігра якась чи фото. Я на тіплазі не була 2 роки. А людей багато, правда, сьогодні? Зараз пошаримося по магазинам. Індіанські такі різні. Це ловитель снов. Ілья знає, що це таке навіть. Але прикольно, такий орел, такий гарний. Тебе спиш цей. Спиш, і воно тебе захищає від поганих снів, так, Ілья? Так. Це індіанці це роблять, але продають і схоже людини на індіанці. Life Bellow. Я казала, що вам і фізичні не треба, але це що, долар 5? Так, 5 доларів. Вау, диско-шар. Такий нам ще... 8 доларів. 8 доларів, нам такого якраз в хаті не вистачає. Там ще тільки того. Так, тільки того не вистачає. О, а це маленький. Вау, кульки маленькі. Це, до речі, на ялиночку. Так, ну тут, типа, до 5, до 8 доларів. Вау, шкарпеточки, прикольні. Ялюха, дивися. А я знаю, це аніме. Це хто? Це аніме які? Хтось вже відкрив, можеш подивитися. Кабанчик. Але не казати, що це ми відкрили. Кабанчик, ми відкрили. Прикольно, тут куча багато різних прикольчиків. Дивіться такі. Тут, блін, музика, правда, грає, авторські права, але дивіться, які теж по 5 доларів, які іграшки. Прикольні. Тут спорт, баскетбольні м'ячики є по 5 доларів. Настоящий американський м'яч для регбі. Прикольно. Ух, от такий би круто, правда, м'ячик взяти? Круто. Тут також є перчатки боксерські є.
Такий магазинчик собі. Разні гантельки, гірки. Теж по 5 доларів. Для молочних коктейлей. Тут вже по 15 доларів. Тут якісь колоночки з мікрофончиком. О, штативчик. Цвітова колоночка по 15 баксів. Що тут ще є? Прикольно, коротше. Навіть для собак є такі цей будочки. По 5 доларів така будка. Прикольно. Так, тут теж електроніка також. Теж. Джойстики якісь по 10 баксів. О, до речі, зарядочка. І може заряд по 10 доларів вложити сюди айфон. Або ще якийсь на магнітну зарядку. Так, що може бути ще? Ну, колоночки, коротше. По 5 доларів наушнички. Що тут ще є у нас? Так. О, світодіодки різні для автівки. Тоже є. Коротше, тут багато різних приколів. О, до речі, зарядочки американські. Кому потрібно, знаєте, що є в цьому магазинчику. Тому що без них ніяк не можна. Тут якраз USB і можна навіть телефон. Скільки воно коштує? 5 доларів, коротше, така зарядочка. Набагато дешевше, ніж в інших магазинах, до речі. Така зарядочка, щоб вложити просто телефончик, можна було заряджатися. Ну, тут багато різних речей, які потрібні. Магазин Forever. Sale 5 баксів. Hello. Може, о, Масик, так це, по-моєму, для тебе такі магазини створені тут. Так. Це як, типу, Зари, Бешки, типу, ось такого М-чендема. Прикольно, вот это платье классно. Платье классно? Тебе подобается? Я, напевно, пойду в цей відділ. А, ну тут американські, тут типу по того типу, як Zara, Bershka, Stradivarius, як у нас в Європі такі магазинчики. Так, воно і виглядає там. От. Я пойду в чоловічий одяг. Подивимося, по чому тут такі. Така футболка, вона як тепла, знаєте, 19 доларів. Цікаво, цікаво, така мігенечка. Ну, я б таки не носив, якщо чесно. Не знаю, це не мій стиль. Що тут? Куртка така джинсова. 44-45 доларів. 44,99. Цікава така курточка. Скільки вона? 60 доларів. Як вам така? О, гольфіки. От гольфіки я ношу, до речі, по скільки? По 18 баксів. І вроді щось вони про сейл казали, не знаю, якісь скидки мають бути. Так, гольфіки непогані, до речі. Але тут тільки великі розміри залишилися. 18 доларів. Таке я не ношу. О, ось це. Непогане. 40 доларів. Непогана курточка джинсу. Вона така потерта, ржавчина. Рікі Мортін, Ілюхін. Бачить, оскільки Рікі Мортін, 25 доларів. Що вони про сейл казали? Щось казали про сейл? Ні, ну тут про сейл нічого не написано. Може це нова колекція? Нова колекція є по сейлу. От, наприклад, стоїчки по 12-19 доларів. Але тут, ну таке, я не дуже люблю. От, наприклад, 12 доларів. Така кофта. У мене така, я десь років 10 назад така, щось таке подібне було. Дивіться, яке ще. Ух ти, смішне впало. Продасться. 19 доларів по сейлу. Як тобі, Ілля? Таке. Повісім на місце. Смішне. Я повертаюся в мужський відділ. Ну, кофта 19 доларів. Світер 30, кофта 34. Ну, що так? О, Ілюхі подобається таке. Да? О, мохнатка. 30 доларів. А ну поміряй ось це. Тобі таке не подобається? Дивись, як гарно. Поміряєш? Прикольно, оце мені подобається. Ось це? Ну приміряй це. Лама, це Елька. Це великий розмір на тебе, так. Скільки воно? 30 доларів. Це гарно, правда? За 30 доларів це непогано. Я колись так продала за 50. А так вона по сейлу зараз просто 29 доларів. Да, а мені плащ той подобається. Плащ теж непоганий. Уже на
наступного. Вона вийшла в кураж. Це щось велике на тебе. Ні, це якийсь як халат. Це ж така і ні, типа, не дуже. Матраца. Напишіть її коментарі, як вона виглядає. Живий матрас. Матрас, живий матрас, точно. От в такому кольорі ще є. Так, як воно ще на теплій не носиться, як гарно. Яка умка. Ні, ну гарно. Воно непогано, і навіть під взуття треба. Що ви чуєте по звукам, по крикам, це дитячий магазинчик Toys, іграшок. Так, подивимося. Тут іграшки, до речі, нормальні. $15, $29. Дивіться, який набор. $29. Ну, типа $30. Якийсь космольот. Халк. Скільки? $40. О, Ілюхіни персонажі. Рік і Морті Лего. $34. Я таке бачу. Весь Рік і Морті Лего. О, Ілюха попав в магазин іграшок, це все буде. Масик, дивіться, я теж хочу подивитися. $19. Це типу реслінг? Масик, це з реслінга? Так. Прикольно. Масик колись дивиться, я би хотів попасти на реслінг, до речі. $25 така іграшка. Так, де ми ще на фігурки подивилися. О, $15 по сейлу. Скоро автівка, $60. От якщо би тут був... А, ну багажі. Тут, коротше, кіборг. $16. По скидку, до речі, по сейлу. А тут все дорого. А ну, чого дорого? Тут не дорого, тут $12-13. Пікачу! Пікачу? $10-20 Пікачу. Пікачу дорогий. Оце, це другий? Я би оцього навіть за 12 взяв, чим цей. Пішли далі. $20. Прикольний. А ти ще не хотів такий? Та він так, на них, на цих скейтах не їздить. Ніндзя набор. Ніндзя набор. $13. Так, $13. Із кастетом. Із кастетом. О, дивись оці пулечки. За $10 пульками стрілятися. О, мініган. Ілюха, за 20-ку. Дивися. Мініган. $20. Така він не стріляє просто. Ні, там він пульками стріляє. Що там? Та дивіля. Та почекай, дивись, вертольот. Бетмен. Бетмен для вертоліт. $20. О, тут хелікоптер. І... Вау, Дедпул. Масик, дивись, Дедпул. Бебі Йода. Дивись, Дедпул. Ілюха, смотри. Ілюха, смотри. Це от смотри. Ха? Красава, уронив. Що це? Покажи, Бейбі Йода? Да. Скільки коштує? А ну покажи мені на камеру. Скільки коштує? Непонятно. А тут хелікоптери, короче. Що це і штука? Це подзорна труба. $45. Сонік. $30. Сонік теж. Ігра в рулетку. Можна грати в рулетку. О, це ці яйця. Які цей. Пане. Там були. $20. Настольний більярдник. $30. А вот эта штука. Що це? Баскетбольне кольцо. Скільки? $12, $13, так? А ось така ціла конструкція. Покажи. Це $16. То її можна в хаті зібрати, так? А ну. Так, $16. Ну це поприкольне, до речі. Але це класно, так? Але це для маленьких зовсім. Ну це для маленьких, так. Воно цікаво, але це для маленьких. А воно, походу, коштує. Динозаври по $30. Дальше що-то прям дітські йдуть. Дитячі? Ну, ми можемо не йти в дитяче відділ. Просто так пройтись. А ну, покажи. О, дивіться, футбол. Настольний також, це популярний в Америці. Ще десь ось така штука є. Вау, оця прикольніша. $30. Оце, да, Масик? Це історія іграшек. Це, як пам'ятаєте, цей мультик? $13. Прикольно. Я, дивися. Ой, Райка. Це ти по 7,99, по $8. Це дивися. Дивися. Прикольно. А оцей, дивись. Це Доктор Стрендж. А цей? Ля, от ценники нанизу. На них, нанизу. 13. А от по скидці є якийсь чувачок по 8. Сейл.
Вот теж по скидці якийсь чувачок. Ілі подобаються дуже такі фігурки. Прикольні? Так. Круто. Так, що тут ще є? Так, тут майже всі супергерої, так? А цей золотий? Що за золотий? Я не знаю, хто це. Ти не всіх, короче, персонажів знаєш, так? До Доктора Стренджа, а от цей, дивися. Це, кстати, з Наруто мой любимый персонаж. 30 баксов. Він коштує Наруто. $30, прикинь? Офігеть. Ну, так він світиться. Ексклюзив. Ексклюзив? Кажу, що іграшки тут не дуже дорого, правда, коштують? Що, йдемо далі. Все, виходимо. В них такі запахи, да? Странні. Ага, как будто тут якийсь хтось трави їм покурив. Але магазини цікаві є, набагато цікавіші, ніж у нас в Україні. Ну, типа, дивиться сумерків, я так зрозумів. Це якийсь такий анімешний магазин. Ілюхі подобається дуже в таких магазинах. О, $10. Йому подобаються ось такі різні анімешні кофти. Але вони великі, вони не на нього, вони типа на дорослих. Чому не роблять таких дитячих речей для дітей? Ну, круті такі, куча різних анімешних футболок, але на Ілюху величезний розмір. Вау, дивіться, які юбки. А вон, бачите, дівчина анімешна. Прикол, звісно. Ілюха, це такий магазин прямо для тебе. Тут куча анімешних, так? Вау. Та не знаю, щось не написано. Написано чи ні? А ось іграшки такі, як ти там бачив. $12. 13. Дивіться, ми знайшли книжку, короче, серіалу, який ми дивимося зараз. Очень странні діла. Скажи, Васик, ми вже п'ятий сезон почти дивимося. Четвертий подивилися. Будемо дивитися п'ятий сезон. Ми будемо тільки дивитися четвертий? Так. А п'ятого ще немає? Ні. Печалька. Але реально анімешний магазин. Прикольно, дуже прикольно. Скільки кепочка така? $22. Слухай, дивись, що це таке? Ага. А це що таке? Наліпочки якісь? Це зі стільчем, так, наліпочки. Прикольно, дивіться, які ще наліпочки є. Голограмки, бачите? Круто. Месі. Магазин Венс. Ну що, там кеди в основному? Що, давайте подивимося. Не знаю, хто як любить такі магазинчики. У мене є знайомий, товариш мій з України. Він полюбляє такі, особливо кеди, оригінальні магазини. А ну, скільки кофта. А де тут ціники? Нема ціників чи що? Ну це замітно, що це класний магазинчик, тут зразу видно. Скільки кофта? $70, так. Скейти. Але ти капець, це... Хочу оцей скейт. Круто. А ну давай подивимося. Оцей, да, іменно. А ну, подивися. Круто? Да. Скільки такий скейт коштує? Але він великий, походу. А тут ти збираєш свій. $44. $75 такий скейт, Ілюха. Без колес. Без колес, так. Ні, так то цей, то цей. Сейл, апсейл, $30. Там от на колеса чи ще на аксесуари, я так розумію, 25. Ні. Короче, скидки написано, що тут, бачиш? От, бачиш? Типа комплект. Типа свій кастомом мінус $30. Так, можна комплект забрати. Якщо ти зробиш свій. Прикинь, круто. Кепочки. Ілля, все, успокойся. Кепочки. $30. 29, короче, $28. Давайте подивимося, скільки венси кеде. Класіка. Так, $90. Хо-хо.
со скидкой $60. Але це оригінал. Це 100% 90 баксів. Як вам такі моделька? Класика $85. Олдскульні кеди. Ух ти. Але не носяться дуже довго. $75. Дивіться, яка класна моделька. 100 баксів. Ну круто, круто. Насправді мені теж таке подобається. Дивіться. $70. Вау. Сейл модел. 89.95. Це вже на баєчки. А от ця дуже крута модель, зацініть. Обалденно. І ось ця мені подобається. Дуже багато моделей класних. О, по сейлу 54.95. Оце круті кеди, насправді, дуже круті. 54.95. Знову анімешні кепочки. Венс магазинчик. Піц. $32. Отут, походу, дітські речі є, анімешні. Але від Венса. Навіть дивіться, які маленькі є. Смішні. Круто, круто. Оригінальний магазинчик, це дуже круто. Така панамка. 38, ось ця скільки? 32, але ця прикольна, дуже мені подобається. Такий класний магазинчик насправді, прикольненький. Від Victoria's Secret, ну це понятно, в принципі, бо це американський бренд. Вроді як, не знаю, там хто шарить, це женський там одяг. Коротше, ми вирішили піти в МАК, вже не йти в цей гуляти, бо тут дуже багато народу в торговому центрі. Вирішили, коротше, пойти в Макдональдс і вже їхати домой, а потім вже приїхати сюди, коли вже буде набагато менше народу. Бо тут дуже багато народу. Зараз свята і люди вибирають собі подарунки, купляються. Ми вже пройшли, подивилися. І, коротше, вирішили пойти в Макдональдс і посидіти і їхати додому. Бо тут капець, настільки багато людей, що... Ну, мені напоминають в Україні, коли свята, коли було все нормально, все спокійно. І у нас також було дуже багато людей. Там стільки було людей, що ми вже вирішили оттуда вже їхати. І ще у мене розрядився телефон. В общем, коротше таке. Нагулялися, набродилися, нас дивилися, може іншим разом заїдемо, і коли буде в нас тільки менше. Ну, типа свята, дуже багато людей. Ілюха, тобі сам щось подобалося? Так. Що? Аніме-магазин. Аніме-магазин в тому, що ми були перед останнім, перед Венсом, так? Так. Так, прикольний там, коротше, анімешний магазин. Ну, там речі для дорослих більше. Правда? Та ні, для дітей теж. Для дітей теж були? Це ну там пару якісь іграшок, щось таке було, так. Коротше, все. Напітки були, так. Напітки навіть якісь були анімешні. Ну, там, типу, обверточка така. А хто там був на анімешній напітку? Мідорія і Баку. Да. Короче, все, на сьогодні наш відео закінчується, ми їдемо додому. Ось, пару таких магазинчиків зняли вам обзорчики на ціни. Магазин Vans мені сподобався, до речі, непоганий. Короче, пишіть коментарі, куди би нам сходити в Америці, щоб відвідати, подивитися, може щось спробувати поїсти, цікаве. Короче, всім па-па, ставте лайкусик, не забувайте, і пишіть коментарі.